Реалізація проєкту «Театр у Турмі» почалася у 2004-му, ось тут, у 4-й жаночій колонії у Гомелі. І ще праз год відбулася прем'єра. Сьогодні ти є першою актрисою вже на свободі. Ніхто з них у поправчу установу більше не вертався. Сьогодні проєкт «Театр у Турмі» розглядається як ефективний елемент виховавчої роботи. Непосередньо у 24-й колонії театральна студія була створена у 2010-му. Нові спектаклі тут ставляться щогод. Причому саме перша постановка була на білоруській мові. Два тижні тому у колонії відбувся передпрем'єрний показ п'єси про мою мать і про мене. Сюжет нескладаний, відносини матері і дочки у різних ситуаціях. Правда, для самих актрис тут глибокий сенс. Вираз «театр – це життя» до даденої ситуації підходить як нільга ліпш. Наверное, в житті той ми где-то не доіграли роль матері. І здесь хотілося б восполнити этот пробел, как-то восстановить утраченное, выплеснуть эмоции, которые не успели выплеснуть и где-то оступились в своей жизни. По рішенню департамента виконання покарання у постановку осуджених з 24-й колонії вирішили показати у 4-й колонії у Гомелі. Це одночасово і подарунок жінчинам до 8 соковіка, і ще одна можливість для осуджених оцінити свої життєві пріоритети. Спектакль про мою мать і про мене – це об їх житті і взаємовідносинах з самими близькими людьми. Це дуже, я вважаю, треба по одній простій причині, що група осуджених, вона вовлікається в полезну діяльність, і вони способні через свои какие-то определенные таланты передавать хорошее, чистое тем, кто будет присутствовать из числа осужденных на театральных постановках. Душу лечит. А от души идет все светлое уже дальше в восприятие окружающего мира, в действие, в оценку близких, важности событий в жизни происходящих. Олег Сентюров, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».